У нас є на зв'язку Олег Слободян, начальник відділу з питань взаємодії зі ЗМІ Державної прикордонної служби. Ми можемо дізнатися, чи дійсно така ситуація на кордоні, як ми повідомляли раніше, чи дійсно збільшився потік мігрантів з України в бік Росії і є черги на кордонах в Луганській області. Пане Олеже, чуєте мене? Добрий день. Наразі ми підтверджуємо цю інформацію. Дійсно, з моменту загострення чи активізації, верніше, військових дій на сході України, ми спостерігаємо збільшення кількості людей, які в тому числі намагаються і виїжджають на територію Російської Федерації. Біженці чи не біженці, ми не можемо робити такі висновки, але це люди, які їдуть в Росію і їхня кількість збільшується. А чи є практика питати причини міграції на кордоні? Міграційними процесами займається Державна міграційна служба. В даному випадку, що стосується, ми можемо робити тільки певні такі висновки самостійно, але компетенції в нас немає для того, щоб ми могли робити компетентні, скажімо так, якісь виносити резолюції. Тому, якщо говорити про кількість, то, наприклад, якщо брати пропуск Луценка, то впродовж там останніх трьох діб там до 6 тисяч людей на виїзд з України оформлялося. Це досить багато для такого пункту пропуску. Сьогодні якраз ми спостерігаємо певне зниження кількості людей протягом останньої доби. Ця кількість зменшилась десь до 4 тисяч. Водночас є певні ускладнення в пункті пропуску із Варене, що на Луганщині. Там за рахунок того, що російські служби дуже повільно перевіряють автомобілі і транспортні засоби, там ми спостерігаємо скупчення зараз і людей, і транспортних засобів. І цю ситуацію зараз намагаємося якось в робочому порядку вирішувати, тому що ми оформляємо в нормальному темпі, а росіяни оформляють набагато повільніше, і це все сприяє до того, що скупчення в пунктах пропуску утворюється. Дякую, пане Олеже. І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, повідомлення про односторонню демаркацію кордону з боку України було вчора. Чи є вже якийсь прогрес в цьому напрямку? Взагалі питання демаркації – це дуже тонка матерія. І коментувати його можуть тільки ті люди і ті особи, які дійсно глибоко в процесі. Тому тут я не беруся щось коментувати з приводу перспективи і з приводу якихось юридичних аспектів. Так само, як і чи є якісь вже конкретні рішення в цьому плані. Ви самі знаєте, що позавчора тільки було з цього приводу заява Ради національної безпеки і оборони, а за всього там півтори доби, які минули, то, звичайно, на даний момент ніяких практичних заходів ще не вживалося. Дякую, пане Олеже. Будемо стежити за ситуацією на кордоні. Дякую вам ще раз. До побачення. До побачення.